мандати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Вітаю, це, дорогі депутати, програма про український парламент. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про наступне. Партія ентузіастів. Чи вдасться Демальянсу здобути мандати на місцевих виборах без реклами і підтримки великого бізнесу? Нам, наприклад, для друку 100 тисяч газет потрібно було порядка там 18-19 тисяч гривень. Коли ми збираємо кошти безпосередньо в людей, то це немало. Депутати можуть залишитися без безкоштовного транспорту. Керівники 4 фракцій поставили підписи під вимогою закрити гараж Верховної Ради. Я бачу, більшість депутатів мають власний транспорт і нема чого тримати таку шалену кількість і водіїв, і автопарк, і витрачати шалені кошти. У них закон не писаний. Знайомтеся, 9 депутатів, які досі не подали жодного законопроекту. Ну і сьогодні ми спробуємо зазирнути до Офісу Демократичного Альянсу. Це партія, яка разом з Анатолієм Гриценко, з його громадянською позицією, намагалася подолати виборчий бар'єр, не подолала. Чим вони займаються зараз, посеред літа, в міжсезоння, напередодні виборів. Просто зараз дізнаємося. Знаходяться вони на вулиці Леонтовича, це центр Києва. Бачите, що вивіски жодної немає, може є щось на дошці оголошень. Так, срочний ремонт, гідність, воля, перемога, соціальний блок. Нічого нема. Добре, йдемо всередину. Добрий день, телебачення, можна? Добрий день, так, проходь. Дякую. Привіт. Так, привіт. Ну що, можемо заходити? Так, да. А куди? Навіть не знаю. Заходьте. Що, це є ваш офіс, так? Так, да, це є наш офіс. Цю кімнату ми здаємо за 1 гривню будь-яким громадським ініціативам, для того, щоб вони могли зустрічатися, якщо в разі, якщо у них там немає свого офісу, зустрічатися, проводити ну, там якусь роботу, планувати щось корисного і хорошого. Можливо, це щось пов'язане з військом, це щось пов'язане явно з виборцями. Тут у нас машина така стоїть, ми її придбали задешево ще в часи революції. Краще ми готувалися до найгіршого, тому нам треба було мати абсолютно ну, незалежний такий апарат, який не можна натиснути кнопку і він буде друкувати. Так, тут київська організація у нас сидить, буквально у нас зараз прийшла нова партія газет в 100 тисяч. Скільки коштує така одна тим приміщенням? Ця газета коштує порядка 17 копійок, її друк виходить. Ну і, власне кажучи, якщо там поширювати через Укрпошту, то її поширення її буде коштувати приблизно так само. Тобто нам, наприклад, для друку 100 тисяч газет потрібно було порядка там 18-19 тисяч гривень. Ну, бюджетно. Да, ну бюджет. Ну все одно, це немало. І коли ми збираємо кошти безпосередньо в людей, то це немало. Це все одно. А як враховуючи, що партія досі існує лише на пожертви. Лише на пожертви, да. Який ну, зараз бюджет річний, можемо сказати. Ну, треба дивитися, я думаю, що за минулий рік там разом по порахункам партії прийшло там 2-2,5 мільйони гривень, десь приблизно так. Чи є якісь різні рівні? Скажімо, газета для одного виборця, там на інтернет, СММ, там для іншого. Значить, наш основний виборець це фактично ядро середнього класу. А в Києві це людина прогресивна, однозначно. Це людина, яка має звичайно доступ до інтернету, користується ним не для того, не лише для того, щоб дізнатися погоду, подивитися якийсь відеофільм, а в тому числі для того, щоб краще знати про те, що відбувається в його місті. В Києві, скажімо так, нашого виборця найбільше. О, і тому до нього нам потрібно в якийсь спосіб дійти. Інтернет, ну на превеликий жаль, сьогодні це теж воно так сприймається, що начебто інтернет ну, є доступним. Він звичайно є доступним. Ми завжди можемо в Фейсбуці або в соцмережах, або на сайтах написати і поділитися своєю позицією там, або ідеями, планами, але цього все одно недостатньо, тому що в інтернеті ми все одно конкуруємо з класичними політичними партіями, які вкладають і вливають в інтернет колосальні бюджети на просування. Так, тут це центральний наш апарат управління, тут працюють наші юристи, адміністратори. В принципі, життя у нас починається в більшості ввечері, тому що працівників Демальянсу і всі ті, хто докладає зусиль, вони десь мають основну роботу і долучаються вже до активної роботи безпосередньо після того, там, як основна робота у них завершується. Після 18:00 це в більшості моє робоче місце. Це настільна книга Василя Гацька «Корумповані міста». Так, вона не так давно потрапила мені на руки. Це
прекрасний такий посібник, як і в який спосіб можна позбутися корупції в містах. Я дуже хотів би, щоб насправді такі книги стали такими, знаєте, настільними посібниками для міських голів і депутатів. Чим відрізняється Демальянс від інших партій? Є от є, звичайно. Ключові речі. Є, звичайно. Ну, по-перше, це політичний світогляд. Коротко, ідеологія Демальянсу. Ми є християнськими демократами. Це правоцентристська ідеологія. Ну, якщо порівнювати її з іншими політичними ідеологіями наших політичних опонентів, то немає ще порівнювати, тому що вони навіть не орієнтуються. Ну, в переважній більшості це ліві популістські сьогодні ініціативи з боку всіх. Окрім найпопулярніших консерваторів та лейбористів, у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії зареєстровано 422 політичні партії. Одна із найвпливовіших – непарламентських – Pride Cymru, політична сила, яка пропагує незалежність Уельсу у складі Європейського Союзу. Фінансується вона за рахунок пожертв та членських внесків. Партія «Зелених Шотландії», окрім членських внесків, отримує фінансування також із продажу брендового краму у своєму онлайн-магазині. Опозиційні партії також можуть розраховувати і на державне фінансування. Така практика є у Палаті громад. І отримала вона назву «Short Money», і це гра слів, тому що названа вона на честь ідеолога Едварда Шорта. І у дослівному перекладі звучить як «короткострокові гроші». На програму цю можуть претендувати опозиційні партії, які отримали як мінімум 2 місця в Палаті громад, чи більше як 150 тисяч голосів на попередніх загальних парламентських виборах. У США, де існує чітка двопалатна система, для непарламентських та дрібних партій навіть є термін «треті партії». Їх близько 15, і членські внески, пожертви, продаж книг, сувенірної продукції, організація зустрічі – ось за рахунок чого живуть ці партії. Наприклад, лібертаріанська партія створила спеціальний фонд для збору пожертв – фонд пам'яті Нолана, названий на честь засновника партії. Для заохочення внесків є навіть спеціальні винагороди. Наприклад, меморіальну дошку в офісі фонду Нолана можна отримати, якщо пожертвуєш 10 тисяч доларів. Якщо більше 25, то твоїм іменем буде названо цілу кімнату у фонді. У Німеччині політичні партії фінансуються за кошти членських внесків, пожертв та державного фінансування. Кошти для різних партій вираховують відповідно до кількості голосів, набраних цією партією на попередніх виборах. Чим більша підтримка, тим менше отримує партія за один голос. 85 євроцентів за одного виборця отримує партія, за яку проголосувало менше 4 мільйонів. Утім, щоб отримати державне фінансування, потрібно дотримуватись суворої державної звітності. Не бракує популярності непарламентській партії піратів. Заснована у 2006-му молодими людьми зі сфери IT, вже за 7 років вона отримала більше 2% на виборах до Бундестагу. Участь у з'їздах партії можна брати онлайн, а діяльність політичної сили – це, зокрема, і акції проти шпигунства у інтернеті. Цікаво, що очільницею партії певний час була киянка Марина Вайсбанд, яку у січні 2013 року визнали найсексуальнішою жінкою-політиком за версією німецького видання «Playboy». В Чехії політична партія може розраховувати на державне фінансування у розмірі 300 тисяч євро на рік, якщо отримала хоча б 3% на парламентських виборах. Більшість коштів йде на зарплату партійцям, утримання офісу, проведення акцій. Доходи і витрати партії можна відслідкувати на спеціальному ресурсі. Непарламентські партії Чехії, як правило, опозиційні. На цьому відео одна із лідерок партії «Вільних громадян» Естер Капланкова демонструє дію чинної податкової політики. Жінка знімає з себе все. І продовжуємо тему парламентського автопарку. Цього тижня голова комітету із запобігання та протидії корупції Єгор Соболєв опублікував на своїй сторінці у Фейсбук звернення до голови Верховної Ради пана Володимира Гройсмана із тим, аби скасувати все ж таки непотрібну, непопулярну пільгу депутатську. І цей лист, треба вже сказати, підписали 4 голови коаліції. Отже, що у цьому листі і яка позиція керівників коаліції, і чому хтось із них не підписав? Далі у сюжеті. З пояснень керівника апарату Верховної Ради України Зайчука ВО встановлено, що послугами автобази користуються лише чверть народних обранців. Середня щоденна кількість замовлень авто складає всього 50 викликів на день. При цьому лише водіїв працює 209. За підрахунками журналістів громадського телебачення, які розслідували ці витрати, аналогічні послуги при замовленні таксі для депутатів обійшлися б в 20 разів менше. Якщо Гройсман по-доброму не хоче, ну підемо тоді офіційно. І моя ідея була в тому, щоб лідери фракції коаліції підписалися під цією ідеєю.
З Юрієм Луценком в нас стосунки не склалися по багатьох інших темах, зокрема. Всі інші підписали без проблем. Єдине, що я довго ганявся за Юлією Володимирівною, бо важко було її в парламенті в ці дні знайти. Інші депутати просилися підписувати, коли бачили, яка ініціатива. Я думаю, насправді більшість людей за це, бо вони цим не користуються і розуміють, що цей Радянський Союз треба закінчувати. Я ще наступного тижня візьму підписи не лідерів, але активних депутатів і відправлю Гройсману. Якщо це не допоможе, тоді доведеться збирати мітинг. Мітинги завжди працюють. Тобто все зараз впирається в рішення Гройсмана, так розумієте? Спікер парламенту є очільником апарату Ради. В його силах і в його компетенції закрити цю безсовісну автобазу і припинити транжирити гроші платників податків. Звертаємося до вас з пропозицією ліквідувати автобазу управління справами апарату Верховної Ради України як рудимент радянської системи обслуговування потреб тодішньої партійної номенклатури. Дійсно, дуже згодний з тією позицією, яку ви озвучили під час журналістського розслідування. Я також вважаю необхідне залишити саме представницький клас для обслуговування делегацій. Для обслуговування депутатів, я бачу, більшість депутатів мають власний транспорт і нема чого тримати таку шалену кількість і водіїв, і автопарк, і витрачати шалені кошти. Упродовж багатьох років я вимагаю взагалі ліквідації парку Верховної Ради автопарку, залишити 10 машин для представницьких делегацій, які приїжджають сюди із закордонних делегацій. Сам я особисто жодного разу ніколи не користувався службовим автомобілем Верховної Ради. І вважаю, і знаю, не вважаю, а знаю, більшість депутатів мають свої автомобілі. Я говорив спікером про необхідність його скорочення і передачі принаймні половини автомобілів на потреби поранених в АТО. Спікер зараз опрацьовує цю ідею. Повністю забрати автомобілі неможливо, бо є зустрічі наземної делегації і оренда таких престижних автомобілів буде дорожче. Проте утримувати 300 автомобілів дійсно є безглуздим. І коли говорять, що вони потрібні для керівників комітетів, я не розумію. А чим керівник комітету відрізняється від члена комітету? Безумовно, чергові автомобілі потрібні, бо працівники Верховної Ради, апарату Верховної Ради дійсно важко працюють. Дуже часто до ночі. Їм інколи треба чергова машина відвезти додому. Не тому, що вони не можуть поїхати метро, а тому, що метро вже в цей час зачинено. Транспортна послуга повинна надаватися. Але транспортна послуга не має бути золотою. Так? Коли є там 10 замовлень, а при цьому працюють 250, я образно кажу, шоферів. Тому апарат Верховної Ради, економічний відділ апарату Верховної Ради мають глибоко вивчити цю ситуацію і запропонувати якісну, сучасну модель надавання транспортних послуг в апараті Верховної Ради. А зараз разом з вами вирушаємо на Волинь, де разом з нашими кореспондентами, з дорогі депутати Волинь, дослідимо про проблеми місцевих селян, які живуть з того, що здають молоко. Яка роль цьому всьому місцевих депутатів? Село Млинове Ратнівського району входить до 21-го виборчого округу. Обрали до Верховної Ради депутата Степана Івахіва, а тепер скаржаться йому за те, що не розраховується з ними за здане молоко. Молоко здати – проблема. Ні, молоко здавати можна, але грошей дуже дешево, або 3 місяці задержка, або 4 місяці. Заготівельний ковельське молоко на ковель здавали. Жовтня місяця 2,50 за молоко плата, з жовтня місяця ніякої виплати немає. Це вже жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. В лютому ми тут мітингували. Скажіть, а скільки ваша от корова дає в день молока? Зараз літр 4-5, а то 3 рази дойти до 10 літрів, 10-12. А так здавали на ковель молока? Так, здавали. Щоб літра бутилка води коштує скільки там 10 гривень, а молока до 80, це нереально. Багато часу, ціле літо треба. Якщо у кого 3-4 корови, то зовсім треба ціле літо заготовлятися, щоб її прокормити. Ми вже не приймали, ми б їх позбували. Ми знали, що ми на дядю не робимо. А там нашими грішми починають
благодійністю займатися. В нас забрали і благодійністю привезли вікна, там, холодильник чи ще щось. Ось така вся наша благодійність, таке наше все життя. Я сам його, цю організацію, цей маслозавод запрошував для роботи з нашим населенням. І раніше не було ніяких проблем, буквально з півріччя 2014 року постійно стала заборгованість. І відповідь така, що Степан Петрович має дуже малу частку, там 5%. У нього немає жодної частки в Ковальмолоко, бо Ковальмолоко повністю належить НПО «Галичина». А у Івахіва є невелика частка цієї саме Галичини. Але ця частка не дозволяє йому впливати на управління, на менеджмент. Ви продаєте молоко? А яка ціна? 10 гривень тяжко. 10 гривень вже без ціни це молоко. За безцінь. За безцінь. Звісно, за безцінь. Скільки то труда, скільки то всього треба, і того не можна продати. Що вам, власне, відповідає? Чому не розраховується? Ну, всі твердять, що така складна ситуація на даному підприємстві. Хочу звернутися до Степана Івахова. Бліють на селянина і прокуратура, і міліція, і так далі, і тому подібне. Ніхто не хоче звертати уваги. Вони, напевно, чекають, що поки селянина не перекриють таможні, і так далі. Хоча ми розуміємо ситуацію, яка склалася в країні. Ми розуміємо, що сьогодні складно всім. Але якщо складно, якщо ти декларуєш, що ти такий вже благодійник, де може і правда, я не знаю. Бо всі кажуть, що ви там. Але і селян, за що селян ти благодійник, шановний Степан Івахів. Пообіцяли перед виборами, коли ви приїжджали кандидатом, що не буде ніяких питань, і з жовтня місяця забули за селян. Це ж стидно, напевно, вам, як депутату Верховної Ради. І все, забули за селян. Людей дуже багатьох відпало бажання взагалі продавати молоко. Стараються десь на базар завезти, чи в Ратну, чи в Ковель. І воно на сьогоднішній час навіть не тільки розрахунки за молоко, а й та ціна, яка є на молоко, не сприяє тому, щоб у людей виникало більше, заохочувало більше здавати молока. Я брав зобов'язання перед своїми виборцями, коли мене обирали ще перший раз, що я гарантую їм, що їхні гроші не пропадуть. І сьогодні я виконую це зобов'язання. Я за цей слідуючий тиждень з власних коштів, ви можете перевірити, закрию всі питання. Що стосується продажі своєї частки. Якщо ви мене запитаєте буквально через півтора місяця, я скажу навіть, кому куди продати. Уряд не підтримує позицію регулювання цін, тому що це не відповідає ринковим умовам. І оскільки ми тоді йшли в Європу всі, да, всі декларували, що всі йдуть в Європу, це не буде відповідати вимогам європейського законодавства. І так це питання зависло. Я залюбки. З великим задоволенням, якщо ви дайте мені таке розпорядження, зареєструю закон, поправки, зміни, в яких буде прописано регулювання цін. І у парламентській математиці ми вам розкажемо і покажемо депутатів, які за півроку діяльності не подали жодного законопроекту. 9 народних депутатів за півроку роботи не зареєстрували жодного законопроекту та не внесли жодної постанови. Семеро з них ще й не подавали поправок до законопроектів. Лідирує у антирейтингу опозиційний блок. Четверо з 9 депутатів – представники цієї фракції. Юхим Звягільський, Євген Балицький, Дмитро Добкін, Іван Мирний. Троє позафракційних. Серед них і народний обранець, який переховується від слідства. Позбавлений депутатської недоторканності Сергій Клюєв. Також Константин Живаго та Олесь Довгий, який претендував на керівну посаду у Комітеті з питань економічної політики. Є у цьому списку також і один депутат із групи «Відродження» – Володимир Зубек. Входить у дев'ятку депутатів із нульовою законотворчістю і представник правлячої коаліції – член фракції БПП Олексій Савченко. Заступник голови Комітету із питань бюджету відомий ще й тим, що у 2014-му задекларував найбільшу суму на банківських рахунках. І у рубриці ВК було, здавалося б, простеньке запитання. Хто має право законодавчої ініціативи? Тобто, фактично, хто має право подавати закони на розгляд до Верховної Ради? Скажете, кому належить право законодавчої ініціативи? В сенсі? Прямому. Я не зрозумів вашого питання. Сформулюйте, будь ласка, чітко ваше питання. Що ви хочете від мене почути? Кому належить право законодавчої ініціативи? Для чого ви це питаєте? Добрий день. Коротеньке запитання. Скажіть, будь ласка, кому належить право законодавчої ініціативи відповідно до закону про регламент? Народним депутатам. Право законодавчої ініціативи належить народним депутатам та голові Верховної Ради України.
Все? Ні, звичайно, що і уряду, Кабінету міністрів України. І ще кому? Депутатам Кабінету міністрів України. Ще два пункти. Ще два пункти? Там, крім народних депутатів, хто ще має право на законодавчу ініціативу? Уряд, президент. Так, і ще четвертий. Народні депутати, уряд, президент і четверті. То ви хочете спіймати людину, а потім вияснити, наскільки вона неграмотна. Да? То так підійдіть, спитайте. Я хочу спитати, наскільки ви неграмотна. Тоді буде ясно ваше повітання. А я в даному випадку маю повне право відмовитися вам відповідати. Тому що не люблю, тому що вважаю, що це є сама нагла маніпуляція. Бо ви не знаєте? Ні, не тому, що не знаю, а тому, що не хочу відповідати, тому що не люблю маніпуляторів. Депутати, так. Кабмін, так. Президент, так. І? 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 Право законодавчої ініціативи належить президенту, належить Кабінету міністрів України, належить народним депутатам. І ще? Кому ще? Ще один пункт. Кому ще належить? Ну, наприклад. Ну, не готовий дати відповідь. Нацбанк. Ну? Нацбанк. А, Нацбанку, так, да, це тільки по своїм питанням. Окремо. А я не хочу відповідати вам на питання. Дякую. Чому? Закон про регламент? Ні, справа не в тому. Тому що ви як журналістка повели себе маніпулятивно. Мені це не подобається. Я не люблю маніпуляторів. Ну, інші депутати нам відповідають. Зрозуміли відповідь мою? Я не люблю маніпуляторів. Наступного разу, будь ласка, питайте нормальне питання, і тоді будете отримувати нормальні відповіді. Дякую. Це була програма «Дорогі депутати». До зустрічі наступного тижня і бережіть себе. Депутати, депутати, вам довірено мандати. Доведеться з часом їх повертати.